Близько півсотні учасників бойових дій у зоні проведення антитерористичної операції та операції об'єднаних сил у військовій формі зібралися біля Жовтневого районного суду за півгодини до початку засідання у справі Володимира Серби. Зокрема, 16 ветеранів приїхали з міста Пологи. В той час, коли у нас відбувається переслідування патріотів, бойових генералів, яких без права на заставу садять за грати, а людину, яка скоїла злочин проти народу України, це я вважаю неприпустимим, тому ми тут приїхали, щоб сьогодні якось показати, що суд має прийняти рішення правильне у пользу держави, а не в пользу заможних колишніх генералів. З інших районів також хлопці поприїжджали, а як же там, я дивлюсь, і Гуляйполе бачу, і бачив хлопців з Мелітополя. Ми всі один одного знаємо, дуже приємно, давно спілкуємось. Ще коли разом ми створювали і обласну асоціацію. Нагадаємо, екс-керівника Запорізької міліції Володимира Серби звинувачують у насильницькому розгоні Запорізького майдану 26 січня 2014 року, зловживанні владою та організації масових заворушень. Розшукували його з 2015 року. Протягом 7 років справа в заочному провадженні розглядалася у 2 запорізьких судах. На цих засіданнях Володимира Серби не було. Сьогодні ми прийшли з вами з вимогами, щоб суд обрав йому арешт як запобіжний захід, тому що він цього заслужив. Сьогоднішнє судове засідання – 5-те, на якому обвинувачений присутній дистанційно через відеозв'язок із міста Дружківка Донецької області, де проживає. Нагадаємо, Володимирові Сербі обраний запобіжний захід – особисте зобов'язання, і сьогодні суд продовжив його на 2 місяці – до 1 листопада. Ухвала оскарженню не підлягає, повідомила журналістам Суспільного захисниця потерпілих Олена Яркіна. Під час сьогоднішнього судового засідання заслухали свідчення 2 потерпілих. Прокурор Олександр Ніколенко подав клопотання до суду про можливість домагатися зміни обвинувачення. Адвокат обвинуваченого Микола Бондар оскаржив це, і суддя відхилили клопотання прокурора. Тому я прошу надати можливість прокурору зачитати короткий виклад зміненого обвинувачення. Що там змінилося? Я не розумію ситуацію, бо я свого часу минулого року добросовісно від'їздив в суд у неділі 2-3, ознайомився з матеріалами кримінального провадження. Я декілька разів писав заяву прокурору про надання можливості мені ознайомитися з матеріалами всього кримінального провадження, з тими, які не надійшли до суду. Прокурор у відпустці, і так мені ніхто не надав тих матеріалів, які до цього часу є в прокуратурі. Тому я категорично проти. Повернення, на мою думку, буде порушенням права обвинувачення, може спричинити скасування вироку, я так вважаю. Я вимушений заявити відвід суду, який я додатково обґрунтую складу суду, який буде його розглядати. Це право прокуратури, він може діяти в такий спосіб. Хочу нагадати, що будь-яка сторона кримінального провадження в судовому порядку, чи то сторона обвинувачення, чи то сторона захисту, чи потерпілі, можуть заявити мотивоване клопотання про заміну судді, про відвід судді. Але це клопотання буде розглядати інший суддя, на якого зараз розподілять слухання цього клопотання. Адвокат Володимира Серби Микола Бондар поза камерою сказав журналістам Суспільного, що не вбачає підстав для відводу судді. За його словами, власне, прокуратура ініціювала обрати запобіжний захід, не пов'язаний з триманням під вартою. З самого початку, 7 років назад, у нас повний суд був в Орджонікідзевській. Потім люди уходили, надоїли за 7 років ходить. І дуже багато загубилося. Може, зараз, якщо буде заново все, то люди поприходять і заново понаписують. Навіть моєго нема. От моєго позову нема у ділі. Там я, так, загубилося. Судове засідання у справі Володимира Серби завершилося тим, що прокурор Олександр Ніколенко заявив відвід головуючої судді у справі Юлії Пивоварової. За її словами, це має вирішити інший склад суду, який буде визначений. Герман Дубінін, Геннадій Корчененков. Новини на Суспільному. Запоріжжя.